Тату за донат. У Дніпрі студія татуювання оголошує Welcome Day. Запрошують всіх зробити собі боді-арт. Всі гроші за тату підуть виключно на потреби військових. Скільки коштує тату, що пропонуватимуть бити та кому саме допомагатимуть, сьогодні розповість гостя нашої студії Олександра Федорук, власниця студії татуювання. Олександро, вітаю. Вітаю. Тож, тату за донат. Як виникла така ідея провести благодійну нон-стоп-акцію? Для кого і на що збираєте? Ми українська тату-студія в Дніпрі, тож ми вирішили підняти нову хвилю патріотизму та допомогти нашим військовим. Ми збиратимемо на автівку для ЗСУ. Розкажіть, як це буде і яку суму плануєте зібрати? Walking Day – це коли люди в порядку живої черги роблять татуювання. Тож, будь-який охочий може до нас завітати і зробити тату від 1000 гривень. Татуювання будуть невеличкі, ескізи ми надаємо, або людина може заздалегідь обрати собі свій ескіз. Також ми розуміємо, що можемо створити певну чергу, тому створили окремі зони для відпочинку та розваги. Також ніхто не залишиться без солоденького. Розкажіть, будь ласка, детальніше про суму донату. Людина може внести від 1000 гривень або будь-яку суму. Татуювання буде вартувати Walking Day 1000-1500 гривень. Далі людина може вносити будь-яку суму за покликом серця. Яку суму плануєте зібрати? У нас немає точної суми, так як ми допомагаємо волонтерам з Дніпра, але плануємо зібрати від 20 000 гривень за цей день. Розкажіть, що чекає на охочих зробити татуювання? Ми створили декілька зон відпочинку, також буде багато смаколиків, розваг, ігри, переважно, я думаю, настольні. Також це буде можливість поспілкуватися з різними людьми, з майстрами і гарно провести час. Розкажіть, будь ласка, кому ви можете відмовити у татуюванні і чи є якісь рекомендації або протипоказання? Я не раджу робити татуювання в стані алкогольного сп'яніння, а також неповнолітнім. Тобто таких людей ми не зможемо прийняти. Також людей, у котрих є якісь медичні протипоказання до татуювань. Всім іншим ми будемо раді. З приводу рекомендацій, так, бажано не пити каву перед сеансом та не займатися спортом. Розкажіть, скільки цього дня майстрів буде працювати? У нас 7 майстрів і всі будуть задіяні у роботу. Також буде адміністратор і наш бренд-менеджер, який буде допомагати організовувати простір. Ескіз татуювання ви пропонуєте, чи людина може запропонувати свій варіант тату? Наші майстри підготували близько 100 ескізів. Різних, як і кольорові, так і чорно-білі. Людина може вибрати з цих ескізів. Також ті люди, які бронювали місця заздалегідь, мають змогу принести свій ескіз, який ми виконаємо. Татуювання має бути не більше 5 см, щоб всі охочі змогли піти задоволені зі своїм татуюванням. Скільки людей плануєте прийняти і ощасливити малюночком? В ідеалі це хоча б клієнтів 50, аби ми могли зібрати відповідну суму, аби якнайшвидше допомогти хлопцям. А вже наразі яка кількість є? Наразі у нас заброньовано 25 місць. Тож, запрошуйте наших глядачів, коли, де і о котрій. Запрошуємо вас до нашої студії 27 травня з 10 до 5. Та не забувайте гарний настрій та ескізи, аби ми могли якомога більше допомогти нашим військовим. Олександр, дуже дякую вам за ваші відповіді. Бажаю якомога більше охочих робити собі тату, аби наші військові були з автівкою, а такий собі маленький боді-арт, щоб символізував нашу боротьбу та омріяну українську перемогу.